Парламентарі скасували податок на пенсії в Україні. Відтепер за ставкою 18% оподатковуватимуть лише ті пенсії, розмір яких перевищує 10 тисяч гривень на місяць. Зазначимо, минулого року податок стягували з тих, чия пенсія була більшою, аніж 3 мінімальні зарплатні. Продовж року ця сума становила 3654 гривні. Все ще більше зазначеної суми пенсіонери повертали до державного бюджету у розмірі 15%. Для прикладу, якщо розмір пенсії становив 5 тисяч гривень, пенсіонери стягували 330 гривень податку. Оподатковування пенсії скасовано як для непрацюючих, так і для працюючих пенсіонерів. За даними обласного управління пенсійного фонду, нововведення торкнеться майже 2 тисяч пенсіонерів Тернопільщини, з котрих зараз стягують податок.